всі дійсно сподівалися на те, що він прийде, конструктивно підійде до всіх питань нашого реформування, буде підтримувати у цьому уряд, буде підтримувати президента. Але, як ми бачимо, через 3 місяці цього, на жаль, не сталося. Ми бачимо тільки популістичні виклики з боку пана Саакашвілі. Якщо у нього є проблема, уряд на неї відкликається. Він сказав йому треба 16 голів райдержадміністрацій. Незважаючи на те, що 10 з них абсолютно не відповідали критеріям, вони політичною волею Арсенія Петровича були призначені. Йому надали громадянство на першочергових засадах, на нього покладалися надії. Він зробив що? Він зробив просто собі піар на тому, що він починає, скажімо так, використовувати досвід наших деяких політиків, які кажуть, все пропало, мене збили на зльоті і тому подібне. Він зараз намагається просто зробити із себе жертву і, можливо, в подальшому зробити свій політичний проєкт і, можливо, виходити на самостійну політичну арену. Ну, ви знаєте, я думаю, що в будь-якому випадку пан Саакашвілі лукавить про те, що він не хоче ставати прем'єр-міністром, оскільки ми бачимо одночасно з жорсткою критикою пана прем'єр-міністра нинішнього і одночасним з'явленням, появою на сайті президента петиції про те, чи все ж таки прибирати Арсенія Петровича і ставити на його місце Саакашвілі, то я думаю, що це відверте лукавство. Він однозначно розраховує на такі події і, власне, всі дії, які він останніми днями показує, я думаю, це підтверджують. Але я думаю, що це є все ж таки мало ймовірно, оскільки і західні наші партнери, Європа, вони цього просто не допустять. Хто для них Саакашвілі? Політик-одинак, який приїхав на Україну зробити особистий проєкт, особисту справу, він нічого не вартує один.